багато людей волонтерять, але не всі можуть робити це щодня. Тому ми завжди потребуємо такий ресурс, як просто допомога людей. Тут зараз розміщуються люди, які приїхали з інших регіонів України, які були в дуже скрутному становищі, але навіть вони, маючи в собі сили і бажання, прийшли, долучилися, плетуть сітки кожного дня. У нас в штабі є кілька американців. Поширення інформації в соцмережах чи відправлення тих листів, воно спонукає вірити в перемогу України і інших людей. We're still fighting. Still fighting. Вітаю. Сьогодні Charisma.ua у Львові завітала до волонтерського центру, студентського волонтерського центру, який організували студенти Львівської політехніки. Найголовніше, що сьогодні ми хочемо представити, це студентів. Це молодь, яка небайдужа, яка дивиться і розуміє, що сьогодні потрібно для країни і намагається бути дуже корисною. Що ви зараз робите, яка ваша мета, цілі і завдання, і що плануєте на майбутнє? Коли почалася війна, одразу постало питання, як допомогти, як долучитися до оборони нашої країни. І тому ми одразу почали думати, де орендувати приміщення, де розміститися, чим зайнятися. Перше, що ми зробили, це звернулися до Львівської політехніки з метою надання нам якогось приміщення. Тож тут ви можете бачити в нас плетіння сіток, один з векторів нашої роботи волонтерської. Тут зараз розміщуються люди, які приїхали з інших регіонів України, які були в дуже скрутному становищі, але навіть вони, маючи в собі сили і бажання, прийшли, долучилися, плетуть сітки кожного дня, зранку до пізнього вечора, і не покладає рук, долучаються до допомоги нашій державі, нашим військовим. Плетуться ці сітки на потреби підрозділів Збройних сил України, територіальної оборони, не тільки у Львові, а по всіх регіонах. Здебільшого ми робимо акцент на гарячих точках, на лінії фронту, тому що там зараз це найбільш потрібно. Тому, власне, це один з таких векторів, який в нас розпочався від самого початку заснування нашої волонтерської організації. І ми невпинно продовжуємо розвиватися і плести якомога більше маскувальних сіток, щоб захистити наших захисників. Молодці, бачите, це все з посмішкою. І скажіть, будь ласка, а як називається ваша організація? Спочатку ми працювали під егідою Львівської політехніки, але зараз ми інституціонували свою організацію, стали громадською організацією, називаємося «Дій молодь». Щодо нашої роботи, то ми починали з маленького, починали ще з нашого пробюро, було кілька людей та збирали гуманітарку загалом з людьми. Потім наша команда стала більша, доєдналися ще інші люди, допомагали нам дирекція з цього інституту, багато людей з деканату, навіть бібліотекар. І цим ми змогли розширити свою команду та знайти багато нових контактів. Ми почали співпрацювати за кордоном. У нас в штабі є кілька американців, які так само допомагають нам своїми контактами та мають свою організацію, яка може нам давати допомогу, якої нам не вистачає. Тобто є в Україні продукти, які ми можемо знайти, а є щось по типу амуніції, яку важко достати, і вони нам з цим допомагають. І є багато людей, які добровільно йдуть у Збройні Сили України та зверталися до нас, що їм потрібна амуніція або деякі продукти, щоб відправити на їхні бригади, оскільки не багато продуктів туди доїжджає. На жаль, є випадки, коли таких волонтерів розстрілюють і на передовій солдати не мають їжі. Тому ми створили організацію, щоб ми могли розширюватися, працювати з більшою кількістю організацій та зробити максимальну користь для нашої країни. Тобто, коли Люба говорила, що один напрям плетіння сіток, я так розумію, це постачання і продуктів харчування, води, те, що необхідне, я так розумію, людям мирним, які є на територіях, які зараз ведуться бої, так само і для військових. Поширення інформації в соцмережах чи відправлення тих листів, воно спонукає вірити в перемогу України і інших людей. Що плануєте далі? Плануємо зібрати нову команду, яка буде займатися інформаційною діяльністю. Тобто ми маємо багато контактів іноземних, які можуть нам допомогти, але для цього їм потрібно показувати нашу роботу, нашу звітність, що от ми насправді це робимо. То ми знайшли вже більше 10 американців, які спеціально зробили в США організацію, яка збирає нам кошти та гуманітарку, і вони відправляють її напряму сюди. То кілька американців вже виступили на радіо і
досить та на західному радіо на кілька штатів, і досить багато людей відгукнулися і хочуть нам допомагати. Вони спеціально шукають такі маленькі організації, які можуть допомогти, бо їм легше знайти в Україні логістику і легше знайти точки, куди це потрібно, і ми вже можемо за їх сприяння допомагати. Так. Наразі ми знаходимось одному з наших двох складів, на яких ми збираємо гуманітарну допомогу. Ось тут ми можемо побачити в основному продукти харчування, які ми збираємо для внутрішньопереміщених осіб або на гарячі точки для військових. То в основному ми підкупляємо якісь крупи, чаї, кави, їжа швидкого приготування, те, що ми можемо відправити їм, і їм не потрібно довго готувати, оскільки не у всіх є така можливість. Також ми збираємо багато гігієни, оскільки не всі поставки на східні території доїжджають, і людям такі речі потрібні. На іншому складі у нас є багато одягу, оскільки до нас приходять люди, яким потрібно видати тут на місці, бо не на всіх штабах такі речі є. Це Харрисон Джозефович. Він є представником і засновником громадської організації американської Task Force Yankee, оперативна група допомоги Україні. Harrison, can you please tell a little bit about what are you doing within your organization? Of course. So, primarily Task Force Yankee, what we do is we help foreign volunteers enter Ukraine and then we find placement for them and they help with medical supplies, they help driving, they help in many various forms, you know, warehouse work, helping refugees, that kind of nature. Great. Mm-hmm. So what you've been done for Ukraine already? So as well as volunteer placement, what we also mm-hmm. do is we bring medical supplies directly to the most heavily impacted areas in Ukraine, which is right now in the front lines fighting Russia. You and I have a fantastic working relationship already, yes. Of course. So if you have any kind of requests from the heavily impacted areas, we can then try our best to fill those requests, whether that's military gear, medical supplies, food, humanitarian. Even a couple days ago, you and I donated some toys to a displaced orphanage, which was really nice to see. Primarily what we do is we assist in the delivery of individual first aid kits. So far to date, we've placed about 15,000 IFACs all over Ukraine. That's great. Yeah, it is. It helps a lot. Really? Yeah, of course. And how do you help those refugees from the eastern Ukraine? So when we bring the IFACs to the front lines, mm-hmm. we have displacements that need to be brought to different parts of western Ukraine. So we bring those back here. To date, we've also helped 80 refugee families with train tickets and housing and food up to Germany and Poland. And we've also assisted 400 displacements throughout Ukraine moving west. Great. You support Ukrainians in so large extent. Maybe you need some help. Yes, yes, we do. The first month of the war, we were seeing massive amounts of food donations, medical donations, all kinds of donations. But what we're seeing now is warehouses going empty in Poland, warehouses going empty in Romania. So what we're trying to do now is find different sources of food. Whether that's big international companies donating it or receiving donations so that we can go into Poland and buy any food resources that we can find and get those into Ukraine, because people are starting to go hungry. I see. So we're still fighting. Still fighting. Thank you for everything you do for us, for Ukrainians. Thank you for your support. No, thank you. It's very humbling to be here, to be able to help. Thank you for providing me the opportunity. Ми надалі будемо співпрацювати з Харрісоном і надалі будемо робити все заради перемоги. Спочатку, коли ми тільки починали нашу діяльність, ми розклеювали оголошення по Львову, по районам. І таким чином люди дізнавалися, що вони можуть принести нам якусь їжу, якийсь одяг. А потім люди так почали звертатися до нас за допомогою. А ми від початку роздавали цю гуманітарну допомогу, але потім, коли обсяги такої збільшилися, ми почали відправляти вже не просто по Львову, а по інших регіонах. Так само ми кооперуємося із іншими волонтерськими організаціями не тільки по Львову,
але по всій Україні. Співпрацюємо з декількома благодійними фондами, організаціями. Так само співпрацюємо з Палацом мистецтв у Львові, головним гуманітарним штабом. Багато людей волонтерять, але не всі можуть робити це щодня. Тому ми завжди потребуємо такий ресурс, як просто допомога людей, щось прийти посортувати, щось допомогти з інформаційною діяльністю. Тому ми завжди раді людям, які приходять нам на допомогу. Також дуже потребуємо, щоб люди приносили нам якісь продукти харчування, щоб підтримували нас фінансово, адже всі ці кошти звітуються потім. Ми постійно робимо звіти, ми постійно ведемо документацію, що, куди витратили, де отримали, кому передали. Тому нам дуже потрібні кошти для того, щоб ми могли далі допомагати тим, хто цього дуже потребує. Зараз час нам всім згуртуватися і набратися сил, терпіння, дійти до кінця, перемогти і зробити це всі разом.